протистояння. Ну, багато гравців однієї та іншої команди, ну, не те, що грали, знають друг друга і спілкуються. Тут момент забивати потрібно. 1-0 рахунок стає. Це хто? Це Артем Шеремет. Хотів сказати, друга хвилина. Ні, це третя хвилина. І... Залишається м'яч в межах поля. І 1-1. Протягнув все ж таки цей м'яч. Зрівняли команди рахунок. Фролов! Забиває Фролов! Дуже просто бездоганне виконання. І це 2-1 вже. Тут Пархун дуже довго. Делятінський. Ну, можливо, і проб'є Сашко. Да, так і є удар, рикошети. Дуже небезпечно було. 2-1 у нас, а тут можна щось... Ні, все ж таки зупинився Стас Пархун. Ну і Фролову жовта карта. Всього лиш до лінії ворот. Пархун, можливо, Стас і буде пробивати. Ні, розіграш. Удар, Шеремет пробивав. Трубаров, у кого м'яч залишиться? Залишається він у... Фролова. Ще один удар, Юдин. Юдин, здорово, класно грає голкіпер Гаджимон. Просто браво, Юрій Гаджимон. І... Це жовта картка. Да, так і я. 87-й номер залишається і буде пробивати, пробиває, але... Дуже непогано і не залітає м'яч в ворота. І тут також без порушень правил і не затись як у запорізької, так і у дніпровської команди, а тут рідний, ну як так? На місці. Рахую, вже потрібно... О-хо-хо! Ну це просто красота, це шедевр, це естетика, це просто супер. А завжди все так виходить. Як того. Ну а тут Гаджимон, передача і гол. 3-2 рахунок стає. Запорожпромгруп знову таки виходить у лідери. Делятінський, здорово, класно грає. Ну потрібно розібратись, пусті ворота! І все ж таки затовкав його в ці ворота! Влад Ніжник, 3-3. Ну, побачимо, все ж таки. Переворіт. Так і є, Маржанов спортає м'яч, Демитинський знову на Фролова. Маржиновський класно розвернувся, пробивав і там. Мельник не став одразу завантажувати м'яч вперед. У нас вирішиться
у матчі відповіді 3-3. З таким рахунком завершився цей поєдинок. Друзі, далі у нас ще супер перша ліга. Ще один поєдинок, залишайтесь з нами.